З рудим волоссям і блакитними очима. Такого хлопчика залишили в вікні життя, розповідає завідувачка відділу догляду і лікування новонароджених Наталія Бадюк. За її словами, вага дитини майже 3,5 кілограми. Зріст 52 сантиметри. Правок буде називати, в принципі, це міська рада називає, але ми його, знаєте, так як це страсний тиждень, ну трошки страсний, це трошки важко для такої дитини, того ми йому дали фамілію Великодній і назвали Володя. Хлопчика знайшли вчора вранці, каже Наталія Бадюк. За її словами, при ньому були речі з бейбі-боксу. Воно було завернуто, було одягнуто в бодік і зверху в комбінезончик. Це є одяг з бейбі-боксу. Дитиночка чистенька, гарненька, нагодована була, бо навіть трошечки і зригнуло. Тобто воно недавно їла і була біля нього і пляшечка, і мама дала пакети всім одягом з памперсами. Стан дитини задовільний, зігріта, теплесенька, все. Ми його перевели до нас. Ну, правда, єдине, що перше, що ми зробили, то його покупали. Бо дитинки ще була і кров засохша на голові, і таке видно, що день-два воно було не купане. Дитині потрібні гіпоалергенні суміші і памперси, розповідає медсестра Людмила Рикун. Спокійно наїсться і спить 3 години, проходить 3 години і просить їсти. Голосно кричить. Після свят хлопчика передадуть в дитячу обласну лікарню для обстежень, розповідає меддиректорка Ольга Сидорчук. За її словами, батьки, які залишили дитину, впродовж місяця можуть звернутися в поліцію та забрати її назад. Після обстежень та виготовлення документів хлопчика переведуть в будинок малятка, звідки його можна буде всиновити. У нас є черга на усиновлення діток. Ця дитиночка принесе комусь щастя в родину. Її обов'язково знайдуть хороші батьки, і вона буде рости в хорошій, в сім'ї, в любові, в добробуті. І виросте, я собі думаю, щасливою дитиною. Але фактично тим, що її залишили у вікні життя, її зберегли життя. І я собі просто важко уявити, в якій скрутній ситуації її мама тої дитини, якщо вона на такий крок відважилася. Але тим не менше, вона не перервала вагітність. Вона дала дитині життя. Тіана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.